Увечері 31 травня в селищі Івано-Франковому Яворівського району Львівської області архієпископ Мечислав Мокшицький очолив урочисте відновлення санктуарію Янівської Матері Божої Цариці Миру. Урочистості розпочалися на головному майдані, де численно зібралися римокатолики з навколишніх парафій, а також греко-католики і православні. Прибули представники місцевої влади. Оголошено декрет архієпископа Мечислава Мокшицького про відновлення санктуарію. Духовенство проголосило екуменічну молитву до Янівської Матері Божої. І на чолі з архієпископом Мокшицьким процесія вирушила до храму Пресвятої Трійці, де відслужено урочисту святу месу. Службу Божу також співслужили єпископ-сеньор Мар'ян Бучик, генеральний вікар Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик, настоятель Львівської митрополичої базиліки отець прилад Ян Нікель, отець прилад Марек Недвєцький, ректор Львівської вищої духовної семінарії отець Пьотр Бжеський. Після завершення святої меси архієпископ Мечислав Мокшицький оголосив акт віддання під заступництво Янівської Матері Божої Цариці Миру і подарував для образу Янівської Божої Матері розарій святого Івана Павла II. Подячну воту склав також отець Василь Павелко, котрий цього дня відзначив 30-ліття свого священичого служіння. Благословляючи присутніх на урочистості, архієпископ Мечислав Мокшицький закликав особливо молитися в санктуарію Янівської Матері Божої Цариці Миру за припинення війни в Україні та за злагоду в своїх родинах і в українському суспільстві.